Трьох дітей і літнього чоловіка збив мотоцикліст на Львівщині у Бродах. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження. Слідчі кажуть, причиною ДТП могла стати неуважність мотоцикліста, який на високій швидкості об'їжджав авто і не помітив дітей на велосипедах, що стояли близько до дороги. Усі живі, проте 14-річна дівчинка з переломами в комі. Теж із переломами в лікарні наразі і сам мотоцикліст, і 68-річний чоловік. І ще двох дітей після надання медичної допомоги відпустили додому.